За кожним успішним чоловіком стоїть любляча, розумна і сильна жінка. І саме ця жінка і робить чоловіка успішним. Виходить, сьогодні поговоримо про жінок, які зробили зі своїх чоловіків президентів. Виходить так. Топ-5 коханих жінок президентів. Хто вони і які вони? Дивіться. Цікаво. Днями дружина екс-президента Грузії Міхаїла Саакашвілі Сандра Руловс відвідала чоловіка під вартою в лікарні. Після зустрічі колишня перша леді заявила, як подружжя вони вже не разом. Мені знадобилося цілих 2 роки, перш ніж я виявилася психологічно готовою, щоб поїхати і навідати Мішу в ув'язненні. Після тривалої зустрічі та щирої розмови я можу сказати, що ми більше не разом. А вже наступного дня зворушливим постом відповів Сандрі і Міхаїл. Сандра залишається головною любов'ю мого життя, тому що це була дуже велика історія любові та важлива частина моєї особистості. Але додав, жалкує, що завдавав їй болю. І це не пусті слова. У шлюбі Саакашвілі став батьком 2 синів, але торік вже в ув'язненні зізнався. Має і позашлюбну доньку від співачки Софо Ніжарадзе. Еліс Марія Саакашвілі привітає нас зі сцени зі своєю мамою. Моя улюблена дівчинка і моя найменша донечка. Цього року після чергового зізнання Саакашвілі найменша його донька вже українка Жасмін. Мамою ж дівчинки є депутатка Єлизавета Ясько. Про їхній роман стало відомо ще у 20-му році. Але в день, коли Саакашвілі заарештували, Ясько опублікувала зізнання коханого. Ми закохані один в одному. У нас спільне життя. Хочу всім побажати щастя, а також хотів би, щоб люди бажали щастя і нам. І хоча сама Ясько називала Міхаїла вільним, для офіційної дружини прохання побажати парі щастя стало несподіванкою. Тож не дивно, що 2 роки Сандра все ніяк не наважувалася його відвідати. 2007-й президент Франції Ніколя Саркозі щойно розлучився після 25 спільних років. Італійська модель і співачка Карла Бруні щойно кинула на 10 років молодшого за неї коханця, від якого вже мала сина. Раніше незнайомі вони зустрілися за вечерею у друзів. Як кажуть, промайнула іскра. Його шарм та розум мене підкорили. Перше, я відчуваю, що мене розуміють та підтримують. Вперше, я сама розумію та підтримую. Вперше, я багато віддаю і отримую стільки ж у відповідь. Вже за кілька місяців вони таємно зіграли весілля. І, здавалося, Бруні швидко впишеться у роль першої леді. Втім, екс-моделі ще довго доводилося виправдовуватися за свої колишні заяви. Мовляв, вона прихильниця вільних і полігамних стосунків. І, звісно, за численні романи, серед яких були стосунки з Міком Джаггером, Еріком Клептоном, Кевіном Костнером і навіть колишнім прем'єр-міністром Франції Лораном Фабіусом. Аж поки, як то кажуть, не зірвала джекпот. Парі, до речі, пророкували розлучення одразу після терміну президентства Саркозі. Втім, попри постійні чутки про зради екс-моделі і навіть ув'язнення її чоловіка за корупцію, подружжя й досі разом. Оповитий плітками та скандалами і шлюб нинішнього президента Франції Еммануеля Макрона. Оповитий плітками та скандалами і шлюб нинішнього президента Франції Еммануеля Макрона. Бріджит, перша леді, старша за чоловіка майже на 25 років. І свого часу була його вчителькою. Та у свої 17 років Еммануель вперше освідчився тоді ще заміжній за іншим коханій. Мовляв, вам мене не позбутися, я одружуся на вас. Власне, 2007-го обіцянка була виконана. У нас не класична сім'я, це правда. Але в нашій сім'ї не менше кохання. Як і пліток. Одна з найпоширеніших – шлюб Макрона – просто прикриття, сам він – гей. Президента запідозрили у стосунках з його охоронцем Олександром Беналою. Макрон це сміливо прокоментував. Олександр Бенала ніколи не мав доступу до ядерних шифрів. Олександр Бенала ніколи не займав 300-метрової квартири в районі Альма. Олександр Бенала ніколи не був моїм коханцем.
Згодом у коханці президентові приписували ще чимало чоловіків. Та на все відповідь була одна. Моя дружина поділяє зі мною моє життя з ранку до вечора. Я їй за це не плачу. Вона може навести докази того, що я не можу роздвоїтися. Кого б ви там зі мною поруч не бачили? 2 роки тому від злостивців дісталося і самій Бріджит. Перша леді навіть подала до суду через фейки в пресі, що нібито вона народилася хлопчиком. І нині є трансгендерною жінкою. Та, схоже, боротьба з подібними чутками лише зміцнює цей шлюб. 2009-го 44-м президентом США став Барак Обама. Першою леді, перша й вже понад 30 років єдина дружина Мішель. Та не встиг президент в'їхати в Білий Дім, як поповзли чутки. Президент зраджує. Кандидаткою в коханки швиденько записали помічницю політика Віру Бейкер. Таблоїди стверджували, мають компрометуючі докази, але ніт. Нікому їх не покажуть. Хоча найбільш затяті опоненти Обами навіть $1 мільйон за докази зрад пропонували. Знову згадала Америка про зради президента вже під час його другого терміну. Цього разу вже нібито перша леді сама найняла команду приватних детективів, які накопали для неї скарб. Приватний детектив зібрав для неї секретну папку для розлучення. І в ній є увесь бруд щодо його жінок. Якщо Барак спробує захищатися, він не матиме шансів. Секретна папка містить деталі кожного його флірту, інтрижки та лапання. Та якось відтоді минуло ще 10 років, і ані папки з компроматом, ані розлучення світ так і не побачив. А подружжя й надалі для більшості американців є зразковим. Цьогоріч вже 20-ту річницю весілля відсвяткували президент України та перша леді Володимир та Олена Зеленські. 17 років разом, перший шлюб для обох. І нині у непрості й темні часи для нашої країни подружжя стало прикладом кохання, взаємопідтримки і витримки. Втім, в переддень ювілейної річниці Олена заявила іноземній аудиторії – вони не разом. Ми живемо не разом з чоловіком, і так, родина роз'єднана, і ми маємо можливість бачитися всі разом не так часто, як би вже ж ми хотіли. Це, можливо, егоїстично, але мені потрібен чоловік, а не історична постать поруч. Те, схоже, почув Зеленську саме прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо і з візитом запросив обох. Я дуже радий бути тут разом з моєю дружиною. Перша леді. Бачите, аж 3 дні разом. Вперше. Від самого початку повномасштабного вторгнення. Дякую, Джастіне. Так нині роз'єднала Олену з чоловіком, як більшість українських родин, війна. Але віримо, що навіть їй не під силу зруйнувати справжнє кохання.